Чим живуть громадські приймальні депутатів-мажоритарників? Подумали ми про це і вирушили в рейд. Як нас приймали, побачите зараз. Волинські депутати-мажоритарники не кличуть нас до себе в гості, тому ми вирішили прийти без запрошення. Гайда з нами! Добрий день. Добрий. Ми журналісти програми «Дорогі депутати Волинь». Не треба знімати, нема нікого, я сам тут. Ну, а ви хто є? Я водій. Я не хочу втривати в цю розмову, будуть представники, тоді прийдете. І дійсно, на годиннику 13:48. А отже, можливо, немає представників Ігоря Єремєєва, тому що обідня перерва. Після обіду ми знову навідаємося в цю приймальню. Ви могли нам просто показати, де ви приймаєте людей, провести нас, щоб ми... Тут працює людина, яка звичайно працює, а це ваша робоча місце. Моя робоча кімната, моя і колеги. Але сам депутат приїздить, ну буває таке, що тут якийсь особистий прийом? Обов'язково. Але у нас порядок такий, і це люди сприйняли правильно, що він приймає більше в окрузі. Він визначає день, от останній прийом був в Пірцівському районі, він визначає день. Ми складаємо погоджений з ним графік, і тоді він приймає у населених пунктах. Людей тут дуже багато, по 37 чоловік приймає і до 73 в Камінь-Каширську було на останньому прийомі. Це, що записується, але це не в одному місці він приймає, а приймає по, значить, безпосередньо в населеному пункті. Люди це сприймають дуже, дуже добре. Ігор Миронович намагається побути там, де під час передвиборної кампанії було багато питань невирішених. І він дав нам доручення, дав людям, поставив на контроль питання, які мають вирішуватися. Він в порядку контролю і в порядку того, що він взявся це питання вирішувати, він каже, оце в оці населені пункти я повинен обов'язково побути. А оце те, що за день приходиться, це те, що ви питали, це за день. Ті заяви, які ще не вирішені, які потребують термінового вирішення і участі Ігоря Мироновича. Як бачимо, громадська приймальня депутата Ігоря Єремєєва у Луцького працює. Відвідувачів немає, але робота йде. Ми підійшли до громадської приймальні нардепа, обраного на 20-му виборчому окрузі, Сергія Мартиняка. Зараз побачимо, як нас тут прийматимуть. Добрий день, мене звати Оксана. Ми з програми «Дорогі депутати Волині». Ми просто хочемо побачити, як працює приймальня, як у вас відбувається взагалі прийом тут громадян, як починається день приймальні, з якої години, скільки він триває, скільки за день громадян звертається от, власне, в цей офіс. Робочий день триває з 9-ї години до 6-ї, з часу до 2-х у нас обідня перерва. Бувають різні дні. Стосовно відвідувачів, буває день, що там двоє-троє чоловік, а буває таке, що двері у нас не закриваються. Звертаюся по різних питаннях, чи то допомога на лікування, чи вирішення якихось матеріальних проблем, особистих проблем громади, різні питання. Сьогодні зранку особистих заяв, щоб люди приходили, то не було. По пошті надійшло декілька заяв. Є у вас там якась, не знаю, там книга, реєстрація? У нас є електронна база, можу показати. Так. Тут всі звернення сьогоднішні, на жаль, ще не встигли реєструвати, бо вони збираємо там день-два, тоді вже реєструються всі. І всі заяви за всі роки, що до нас надходили. Це ви займаєтесь, ведете цю базу? Чи кілька людей веде? Кілька людей. Мають помічники в Києві, в Луцьку, мають доступ до цієї бази. Кожен з наших працівників може зайти в цю базу і подивитися, на якому етапі те чи інше звернення. Скажіть, а сам депутат приймає тут, власне, в цьому офісі кому-небудь? Ні, в цьому офісі прийоми не проводяться. Коли йде відповідно до розкладу Верховної Ради тиждень роботи з виборцями в окрузі, так, то тоді плануються поїздки Сергія Васильовича і помічників. Як бачимо, на момент нашого візиту в приймальні Сергія Мартиняка також не виявилося жодного відвідувача.
Громадську приймальню нардепа від Народного фронту видно здалеку. Тут з виборцями спілкуються Ігор Гусь і його помічники. Ми прийшли в громадську приймальню депутати. Зараз нікого немає. На жаль, і помічників немає, нікого. А чому? Тому що помічники ще з Києва приїжджають зараз. Ага. А депутат на сесії. Взагалі є 4 приймальні, так? Це тобто по його округу. Ага. Це Любомль, Нововолинська, Володимир та Івановичі. Це там його приймання. Ну, але коли люди приходять сюди, ну, відповідно, ми також приймаємо їхні звернення. Є такі люди, їм потрібно просто, щоб їх хтось послухав, і все. Можна просидіти, я вам скажу, 40 хвилин, послухати людину, поспівчувати їй. І вона каже, ви знаєте, навіть якщо ви мені не допоможете, але мені так, каже, легше стало на душі, як ви зі мною поговорили. І тут жодного відвідувача. Чи то нема проблем, чи бажання спілкуватися з народним депутатом. Нам сказали, що ось в цьому приміщенні знаходиться громадська приймальня народного депутата, вибраного на 22-му виборчому окрузі Ігоря Лапіна. За цими пістрявими вивісками важко розгледіти якусь вивіску чи афішу, але вона тут є. Чи звертаються сюди лучани до свого депутата, там до його помічників? Чи вони сюди приходять, тому що, ну, чесно кажучи, не так і легко знайти, де вона знаходиться? Звертаються. Причому знаходять і по телефону знаходять, такі, що не можуть. Є такі люди, які дзвонить бабуся, каже, я сліпа, глуха, але от знаходять. Тут питання в місті, ми хотіли швидко відкрити приймальню, і інших варіантів оптимальних в нас не було, щоб відповідало і по ціні, і більш-менш по якості, тому ну, це вибір якоюсь мірою спонтанний, і я, чесно кажучи, дуже сподіваюся, що місце цього офісу, місце приймальні зміниться на більш зручне для відвідувачів. Приймають тут помічники, і найчастіше колега моя Наталя, вона працює якраз з прийомом. Вона відповідає на звернення, і тут вона працює в той графік, який там на дверях. Якщо людина просить зустрітися з депутатом, ми її таку зустріч влаштовуємо. Але частіше всього це питання, ну, хочуть юриста, знають, що юрист, чули, що адвокат, хочуть безкоштовну адвокатську консультацію. Ну, ми стараємося все ж таки в таких ситуаціях, ну, не може він бути безкоштовним адвокатом. Ну, таких зустрічей тут десь, ну, до десятка, я думаю, що вже було. Так. Ну, а загалом 1-2 відвідувачі в день приходять. Ну, на жаль, 70-80% звернень – це або просять гроші, або шукають безкоштовного адвоката. Наше полювання громадськими прийманнями народних депутатів в обласному центрі було невдалим. Ні відвідувачів, ні самих нардепів ми не застали. А в деяких приймальнях навіть не застали помічників. Можливо, справа у тому, що основні приймальні у них знаходяться на їхніх виборчих округах.